Всім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про третій випуск 11-го сезону українського холостяка. Вриваємось у пекло кохання. Шлях би трафив той адреналіну моніторі. Якщо я вже заговорила про смажене, то саме третього випуску холостяка забули увімкнути пательню, адже нам подали сценаристи сирувате м'ясо. Я думала, що він буде присвячений викриттю надін, її афери, одруженню на осліп. Ну, певною мірою це був випуск надін, яка влаштувала вечірку для Анни Богдан, яка вела лобні посиденьки на дивані. Міша, пий, Міша, запитуй. Міша, давай влаштуємо конкурс. Давайте влаштуємо вечірку. Я запропоную. Мала цю ідею. Міша, шампанське. Ну давай тост від тебе. Дивись, кожна дівчина особлива, як і кожна квітка. Сьогодні твоя задача зрозуміти, хто яка квітка. Якщо ми вже перебралися до вечірки, яку організувала Надін, то в чат входить експерт по маскам, по образам. Я не розумію, це шоу про холостяка, де він головний герой, чи шоу про Надін? На мою думку, Даша не відповідає тій квітці, яку вона загадала. Образ для іменинниці на троєчку. Аня була в білій сукні. Я не знаю цього дизайнера, але у мене замовляла рекламу. Сукня там щось 200-300 гривень коштує. Мені не сподобалося і я б так не одягнула. Є дуже багатько третього випуску, і лолкік Чебурек СТБ, вона навіть спромоглася заробити на вашому проєкті бабліцо рекламу українського бренду. Коли я подала ідею церемонію квітів, точно знала, що на мені буде увага всіх. Це моя щаслива сукня. Це дорога тканина з Італії і ручна робота одного з найвідоміших українських виробників. Вони роблять унікальні корсети, які показують всі принади бюсту. Вечірка триває, теревені на дивані теж. І щодо театру однієї акторки в будинку у лісі, я погоджуюся. Адже для Надін це відкриється черговий отвір слави. І вона проявляє себе з домінуючої сторони. Вот, є в нас Надінка, Надінка вообще the best. І поки Надін лупцює всіх своїм хитреньким язичком, Гріша поперся у будинок біля озера за Вікторію, забрати її на здибанку. І як цікавесно, його підводку, його слова запрошення написали сценаристи для подальшого тизеру. На жаль, він не зможе приїхати. І другий випуск поспіль ми спостерігаємо так звану лото забаву як тест на подальші вільні стосунки. Знаєш, ти у мене не єдина, у мене є ще 18 у другому стілі, які чекають, поки я до них прийду на балачки. Але Вікторія проявила себе як Вудді Вудпекер, наша ексцентрична героїня з посмішкою, позитивно, їй наче до лампочки, хто і скільки в тебе є. Та второй дом. Серйозно? Да. Продовжуємо бавитися далі, переходимо до гри в асоціації і запитання. Дорогі знатоки, як ви думаєте, хто першою запропонував свою кандидатуру? Що мені нагадало фільм про Шурика? Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Давай, давайте. Давай. Мене це зовсім не здивувало, що своїми витребеньками Надін привела до того, що її охарактеризували як хитренька кішка. І справді, третій випуск СТБ присвячує Надін. Як свого часу на шоу «Холостячка» такий випуск був присвячений викриттю Назара. Це ж два персонажі на даному проєкті без брехні немає правди. Но їм варто об'єднатися, щоб і далі продовжувати свій хитренький лайф. Представляєте? Улюблене заняття Надін довбати дзьобом при любій нагоді привело на індивідуальні теревені із нашим холостяком, де вона заявляє про чесність та толерантність. Як довго ти писала собі ці дві характеристики? Я завжди залишатися чесною та толерантною по відношенню до інших. Саме чесно Надін починає на тому дивані лискати вчинки холостяка щодо його ідеї про два будинки. Заведи собі ще п'ять, нічого в цього немає грішного. Але я побачила тільки гіперболізовану життєрадісність і дуже проявляє настирливий характер. Чим викликає відрази не тільки у мене, у глядачів, але й у самого холостяка і докучає цим самим своєю поведінкою всім сусідкам, мисливицям за серце того єдиного.
3 тижні дівчат без чоловіків довели її до того, що вони починають у будинку вже будувати кохання одна з одною. Я би теж з тобою не зустрічалась. Я би з тобою теж не зустрічалась. Через всю вакханалію та хорор на Лобному Адель Анастасія Адель Асанті вирішує покинути проект «Холостяк». Неочікувано, але вона красуня у тому, що після пропозиції переїхати у інший будинок, хоча їх 4-го випуску все рівно об'єднає, залишилась при своїй думці сісти на ракету і полетіти у майбутнє. Адже після проекту «Холостяк», після 3 випусків, вже багато хто загуглив її. Вікторія Вуді Вудпекер, яка повернулася у будинок після побачення, дівчатам представила інформацію про будинок біля озера як історію жахів біля вогню. Зібрався табір. Мене привезли к дому огромному. Там 10 дівчаток. Яких дівчаток? От тих, що були на вечірінці. Від 3-го випуску я остаточно зрозуміла, що будинок у лісі – це агресори, адже вони живуть у лісі, що їм ще проявляти. А будинок біля озера – це коміки. Вони сприймають шоу як шоу з гумором. З мирного будинку біля озера на здибанку відправили Саша, Юлія та повелителька леопардів. І це чергове групове побачення. У масштабному сезоні справді нашому холостяку потрібен брат-клон Кріт, адже він не справляється. Скільки можна влаштовувати цей шведський теніс? Привіт, Таня, я люблю теніс. В тенісі мені дуже подобається теніс. Якщо на цьому побаченні, коли ви дивилися 3-й випуск, сприйняли наших героїв як тренерів із спортлайфу, то ні. Це чорна ізолента. Нею маскують усі бренди, які не заплатили за product placement. Спілкування із амбасадором леопардів нашого холостяка, холостяка, збила з пантелику її поведінка. Але це ж 50% від Лоли. Ця хоча б щось говорить, а та взагалі себе вела як дитятко. Так, погоджуюся, на індивідуальному спілкуванні Кріс вела себе дивакувато. Але ж ти хотів всіх знати детальніше, щоб не судити по першому враженні. Це і було перше враження. Можливо, її поведінка через хвилювання або така вона людина, а далі проявить себе по-іншому. Це телебачення, де люди при камерах ведуть себе доволі неадекватно. Але Кріс йому не заходить, і він відправляє її додому. Але після такої поведінки і його реакції я замислилась про участь Лоли, яка ще у шоу. Та чому не я там? Далі побачення із Оля Таня Афродизіаки з тебе мастер-шеф кулінарія. Ну, це прикольно. Оля Чубчик, елітка-інтелігентка, заявляє, що я своєму чоловіку буду готувати все, але смажити котлети ні для кого не буду. То ти будеш сама? Свою філософію нав'язувати, бо я не стала. Кухня кухнею – це не цікавесно, але наша Оля елітка-інтелігентка половину вечора вся така аморфна, не привертає увагу нашого холодця, лишень скинула із себе светра. Михайло полетів, як мухи на шоколад. Наші герої прийшли готувати раликів, але по Римі файно підійде улітка-елітка. Це про Олю Чубчик-інтелігентка, яка раніше до проекту теж була на підпрацьовці лакшері-гідом. Я думаю, ви втямили, про що я тут намагаюся дати вам натяки. Ну і наповнення сезону. Порноакторка, аферистка і Оля елітка. Ну а ті, що Танічко не плач, та сама Тетяна, яка хвацька на язичок, за неї не варто тривожитися. Вона побуває у Єгипті, посмакує полуничку, не знає, чи пройде відповідна дегустація. Полунички не елітка, але можливо елітки, не знаю, чи метелики. Оля полетіла на свою планету.
Наступна станція третього випуску – це перша екскурсія на сіновал із фавориткою холостяка Зайкою. Ви мене завалили коментарями, що у душі була Надін. Ну, невже тільки Надін може ходити з подібною зачіскою? Поза як те, що вони втворили на дивані в присутності інших дівчат, у мене немає, стараються любі сумніви, що у душі інтимні пристрасті будуть із Зайкою. І даний армагеддон кохання взаємної пристрасті, вона у них є, запечатався поцілунком. Добре, але що дивакувато, до нього підводить Зайка. Не холостяк, який прийшов на дане шоу насолодитися, пересмакувати різноманітних дівчат, проявити свою мужність, своє «я», який «я» красунчик. Але ні, нудноватий ти, хлопаче. Ненаситна Зайка, напевно, ніколи в житті не цілувалася, адже присмокталася до нашого холостяка, як вантус до унітазу. Після Зайки п'явки, і тепер я так буду її називати у подальшому, інших асоціацій у мене і не буде, на індивідуальне спілкування відправляється Джесіка Мастершеф і на дивані продає себе як на базаре. Привіт, лавка! Я універсальна дівчина, нагодую! Заласкає, взагалі буду для тебе самою ліпшою дівчинкою. Що за середньовіччя? Навіщо продавати себе у рабство чоловіку? Я його зацікавила конкретно. Після даних посиденьок я 100% переконалася, що Джесіка, яка опиниться у четвірці, буде знайомство із батьками, вони поїдуть у Мукачево. Справді, у даному проєкті сидить на лавці, адже продає себе на усю країну, тільки для товстелезних гаманців. Чесно. Джесіка, нехай сама собі там ламає голову, але сезон дотепних сюрпризів триває. І на чаюванні холостяк сам вирішує провести церемонію троянд, де дівчат показали, як у черзі за пенсією. Міш, я теж жду. Всі, здесь всі ждуть. По записі, дівчата. Проклятий чай завершили свою участь в еретичному хаосі під назвою «Пошук кохання» Юлія та Алла Рішала. Два будинки, дві церемонії. І тут розпочинається Mortal Kombat. Об'єднання дівчат у один поєдинок, де дівчата біля озера зайшли на дану церемонію як на коронування. А дроворуби – це дівчата, які живуть у лісі, стояли, як наші, на своїх поминках участі у проєкті. З даного серіалу «Як уникнути покарання за вбивство» саме така атмосфера творилася на церемонії, покидає шоу Аліса, на жаль, без свого Кая. І саме вона у інстаграмі після третього випуску написала, що її мізки вибухнули від монтажу. Ну це ж тілік, це ж шоу кохання, холостяк, 11 сезон, приходьте ще. Вау! Надін під загрозою. Такий собі для мене сир без благородної плісняви. Заінтригувала холостяка тим, що має ще багато чого про себе розповісти. А ось багато чого про Надін маю я, що розповісти вам на моєму каналі. Тому обов'язково ставте дзвіночки, підписуйтеся. У вівторок, 23.03, на моєму каналі вийде викриття Надін. І це не афера. Шутка-мінутка. Надін – саме та одна із тисяч, яка на сьогодні продовжує вірити у телебачення. І тут немає сумнівів, адже воно дає тобі впізнаваність та публічність. Адже останні 5 років вона намагалася втрапити у шоу «Холостяк». І тут Михайло ставить їй діагноз – залежність від публічності. А публічність – це такі хаотичні зв'язки. Надін напрягла. На жаль, чи на щастя, зачавити своєю харизмою кіт-мишу їй не вдалося нашого холостяка. І жабка-мандрівниці відправляється на пошуки іншого дурачка-принца. Та
Так, вже час. Ми знайшли ту саму, несіть їй Оскара за мокрі сльози у машині. Як відіграла в 11-му сезоні «Холостяка». Можна й заплатити гонорар. Багато хто з вас написав, як шкода, що акторка покинула даний сезон «Холостяка». Але за неї не варто хвилюватися. Дивіться, яким стало її життя після участі у шоу. А та сама чудернацька героїня дівчина Лола, я не втямила, чи то у неї закінчився контракт і лише він підписаний на 3 випуски, чи вже час замінити памперс, вирішує покинути шоу сама. Ну ти що, дура? Звісно, уходи. І це друга учасниця, яка за 3-й випуск за власним бажанням, як наче підписано, вирішує покинути цей мазохізм. Ну, повний мішок дівчат і тільки 10 хвилин із холостяком на місяць, щоби продати себе? Ну, камон. 4-го випуску «Рюмка водки на столі». Героїні опиняться під тою лавкою, на якій сидять. Я вже з нетерпінням чекаю на 4-й епізод. Вам дякую, що ви дочекалися мій огляд 3-го випуску 11-го сезону «Холостяка». В понеділок випуск про Тімоті, у вівторок випуск про Надін, пліткарка, буде 18+, і багато якої ексклюзивної інформейшн. Дочекайтеся, обов'язково ставте дзвіночок, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Дякую вам за ідеї про дизлайк. Вподобайка, роздовбайка, я буду ще вибирати, як це все назвати. Мене звати Нателла Кірс, нічого не змінюється, підписникам привіт, а хейтери... Ой...